Починаємо запис. Отже, дорогі друзі, ми дуже вдячні усім, хто зареєструвався і хто до нас приєднався. Я думаю, що ще додатково будуть люди приєднуватися, але нам потрібно починати наш семінар. І семінари наші відбуваються в межах освітнього хабу, що є частиною великого культурно-мистецького проєкту «ЕВІМ. Мій дім. Майбутнє нашого Криму». Цей проєкт реалізовує громадська організація «Кримська родина» за підтримки Українського культурного фонду. Наші семінари – це буде 8 тематичних зустрічей. І сьогоднішня наша зустріч початкова, вона дуже важлива, бо ми думаємо про майбутнє нашого Криму, про майбутнє України, про майбутнє Криму у складі України. Але ми, щоб планувати наше майбутнє, також маємо аналізувати наше минуле, розуміти наше минуле, аналізувати і думати, як нам актуалізувати певні речі, які з нашого минулого. І через те сьогодні ми розпочинаємо лекцією, семінаром про особистість видатну, біографія якої, робота якої справила визначальний вплив на історію, на культуру Криму, кримськотатарського народу понад століття тому. Йдеться про Ісмаїла Гаспринського. І наш лектор сьогодні – це Андрій Іванець, кандидат історичних наук, провідний науковий співробітник Національного музею Голодомору геноциду. І я тут ще хочу сказати, що пан Андрій є автором дуже важливих досліджень з історії кримськотатарської революції, з історії першого Курултаю кримськотатарського народу. Тобто він один із небагатьох і дуже глибоких знавців історії кримськотатарського народу того періоду. Маленьке зауваження про регламент. Ми працюємо, лектор працює для нас 40-45 хвилин, потім ми маємо 15-20 хвилин для запитань, коментарів, для обговорення. І ще раз наголошую для всіх, хто приєднався, для наших слухачів з України, будь ласка, подбайте про свою безпеку у разі повітряної тривоги. На цьому я завершую і з приємністю надаю слово пану Андрію. Прошу, пане Андрію. Доброго дня, селям алейкум. Я радий всіх вітати. Ми сьогодні будемо говорити не тільки про важливу тему, а і, як на мене, дуже цікаву, оскільки тема звучить у нас модернізація системи освіти, Ісмаїл Гаспринський і послідовники. Тема нібито культурницька, але вона ставить багато питань і є дуже цікавою в плані розуміння того, як одна людина, якщо вона має достатню інтелектуальну сміливість, якщо вона володіє інноваціями, педагогічному в даному випадку, якщо вона вміє використовувати медіа, наскільки вона може вплинути на перебіг подій історичного масштабу, не будучи ані главою держави, ані главою транснаціональної корпорації, ані лідером якоїсь великої політичної сили, принаймні на початку. Ми сьогодні будемо говорити про процес, який сильно вплинув на освітній і культурний ландшафт ісламського світу і, зрештою, вплинув навіть на суспільно-політичне життя тюркських і ісламських народів. І от в центрі цього процесу опинився Крим завдяки діяльності Ісмаїла Бія Гаспринського. Але як так сталося, що Ісмаїл Гаспринський був змушений думати про вивід Криму і ісламського світу із глибокої кризи. В другій половині 19 століття ісламський світ знаходився дійсно в глибокій кризі. Великі ісламські імперії, вони занепадали. Наприклад, Персія залежала економічно від Великобританії і Росії. Османська імперія переживала складний етап і також потрапила в економічну залежність від європейських держав, втрачала території. Велика
частина світу, де проживали мусульмани, була захоплена європейськими імперіями, і ці території, країни, вони перетворились на колонії, напівколонії або протекторати. Мусульмани втрачали суб'єктність. Це було пов'язано значною мірою також з тим, що ісламський світ пропустив промислову революцію, відповідно, виникла залежність від європейських і технологій, і зброї, і товарів. Був застій в соціальній політичній сфері, зокрема, і через нерівноправне становище жінок, а це велика, зрозуміла, частина населення. І от всі ці та деякі інші кризові процеси, вони призвели до того, що постало дуже гостре питання, виклик перед мусульманським світом, як вирішувати всі ці проблеми, як наздоганяти європейську цивілізацію, як відповідати на виклики сучасності. Крим, на жаль, в той момент знаходився не в кращому стані, його корінний народ, оскільки наприкінці 18 століття була втрачена кримськими татарами державність. Відповідно, з ліквідацією Кримського ханства зникли і інститути національного самоврядування, були порушені гарантії на свободу віросповідання, на власність, вилучалися землі. В результаті кілька хвиль імміграції з Криму, втрата великих ресурсів майнових, землі, зокрема, вакуфного майна, демографічна криза, особливо яка посилилась після Кримської війни середини 19 століття, пов'язана з черговою великою хвилею після війни виїзду кримських татар, однією з найбільших хвиль імміграції кримських татар. І от в цій ситуації були навіть розмови людей, які співчували кримським татарам, що здавалося, що кримсько-татарський народ зникає. Тут, зокрема, Хартахай, такий дослідник того часу, він співчутливо ставився до кримських татар, і от в нього було таке враження, що кримські татари зникають. І от в цей момент розпочинається діяльність Ісмаїла Бея Гаспринського. Він народився в селі Авджикой під Бахчисараєм, між Бахчисараями і Ялтою, в родині військового, який отримав спадкове дворянство. Батько його походив з Гаспри, відповідно, прізвище було їх в родині Гаспринське. Гаспринський Ісмаїл отримав спочатку домашнє навчання, потім в мусульманському мектебе, пізніше в Сімферопольській казенній гімназії, що небагато хто отримував із кримських татар такого освіту тоді, і далі пішов по військовій лінії. Він вчився спочатку у Воронежі, і потім в 1864-1867 роках він навчався у Московській військовій гімназії, другій Московській військовій гімназії, і дружив з сином відомого славянофіла Каткова, панславіста Каткова, ліберала, що до певної міри з одного боку формувала його уявлення про такі великі спільноти, з іншого боку не дуже очевидно він сприймав такі радикальні панславінські погляди самого Каткова. Є епізод, коли в 1867 році Ісмаїл Бей разом з своїм другом Мустафою Давідовичем намагалися через Одесу виїхати в Османську імперію для того, щоб вступити там в військо, але їх затримали, і Гаспринський повертається вже не в Москву, а в Крим, займається педагогічною практикою в Криму, але він шукає нових ідей, він дуже наполегливо займається самоосвітою, і в 1871-1874 роках виїжджає в Париж. В Парижі це тодішня, можна сказати, столиця світу, де розвиваються сучасні політичні ідеї, де конституціоналізм, де наука розвивається, це
мистецький центр світового значення, місто, де зустрічаються схід і захід, оскільки там мусульманські інтелектуали також присутні. Він Мустафа Ісмаїл Бій спілкується в тому числі з ними, а також із європейськими інтелектуалами. Він там працює перекладачем у фірмі, слухає лекції у Сорбоні, є секретарем ліберального російського письменника Тургенєва певний час. Тобто він набирається нових ідей, молода людина, і хоче далі дізнатися про ситуацію на мусульманському сході, тому їде через Алжир, Туніс і Єгипет. В Єгипті він не випадково опинився, бо це теж один з центрів мусульманського модернізму був в той момент. А звідти перебирається вже в Стамбул, де також продовжує ту журналістську діяльність, яку він почав ще в Парижі. Теж ніби намагається вступити у військовий учбовий заклад, але зрештою він повертається у рідний Крим. Він недовго пробув у Стамбулі. Всередині 70-х років він вже знову знаходиться у Бахчисараї. Тут молодий Ісмаїл Гаспринський реалізував свої здібності такого громадського служіння. Він стає гласним Бахчисарайської міської думи, потім заступником міського голови. І в 28 років, в 1879 році, його навіть обирають міським головою. І що цікаво, йому вдається показати дуже серйозні результати на адміністративній посаді. Він втричі збільшує доходи міста, при ньому там будуються лікарні, з'являється освітлення, він вирішує важливе питання в суспільному сенсі збільшення квоти мусульман у Бахчисарайській міській думі. Але його прагнення змінити ситуацію в тюркському світі, в мусульманському світі, воно його підштовхує до того, щоб зайнятися питаннями саме освіти. На його думку, оцей занепад мусульманського світу, він викликаний занепадом освіти. Колись блискуча мусульманська освіта, наука, вони залишилися позаду, вони не відповідають викликам сучасності. Мектеби, тобто початкові школи релігійні і медресе, вищі релігійні школи, вони викладають за застарілими методиками, змушують вивчати учнів Коран, священні тексти на пам'ять з допомогою метода вивчення через склади, складання слів. Це дуже довго, немає світських предметів, немає практично предметів рідною мовою. І в умовах конкуренції, яка є, зокрема, в Криму та і в інших частинах світу, де проживають мусульмани, це робить неконкурентоздатними молодь у тодішньому світі, де вже активно будуються залізниці, пароходи плавають, університети розширяють свої можливості, виникають нові. І Гаспринський хоче змінити цю ситуацію через освіту. Він вважає, що освіта – це є ключ до модернізації. А якщо хтось дивиться зараз презентацію, можливо, ви впізнали, це не просто ворота зображення, це ланцюг висить, відповідно, це Зенджерли медресе, один з найстаріших закладів Криму, де викладав Гаспринський. І ця така портал і ланцюг, він символізує те, що кожен, хто туди входить, має схилити голову перед навчанням, перед вченістю і знаннями. Гаспринський був не першим, хто використав звуковий метод викладання, зокрема, Черняєвський викладач такий в Азербайджані його вже використовував.
Він не перший Гаспаринський був, хто казав про необхідність поєднання мусульманської віри, тюркської культури і європейських технологій, європейської науки, але він став мотором, людиною, яка змогла поєднати ці ідеї, запропонувати новий метод навчання і зробити його серцевиною широкого освітнього і пізніше суспільно-культурного і навіть політичного руху, джадідізму. Сама назва новий метод «Усуль і джадід», в перекладі з арабської «новий метод», вона дала ім'я його прихильникам, їх називали джадідами. В основі нового методу навчання лежав фонетичний спосіб навчання, що дозволило скоротити вивчення арабської мови з кількох років до кількох тижнів або кількох місяців. Відповідно, звільнився час і для вивчення інших предметів. І Гаспринський запропонував включити в навчальний план світські предмети, такі як арифметика, географія, історія, природознавство і гігієна, вивчати тюркську мову. Він пропонував використовувати парти, дошки, запровадив урочну систему, чого не було в школах традиційних релігійних мусульманських школах, які використовували застаріли вже на той момент методи навчання, сформовані за кілька сот років до того. І це були революційні ідеї для того часу. Чи легко вдавалося впроваджувати новий метод навчання? Ну, звісно, що будь-які новації, будь-які реформи, вони не зустрічаються всім суспільством з ентузіазмом, завжди є суперники. І такі суперники, звісно, були у ідеї нового методу у навчанні, у освіти. З одного боку, їм протистояли академісти, це люди із мусульманського середовища, які були налаштовані консервативно, насамперед мулли, деякі в країнах Сходу правителі, які вважали, що не потрібно запроваджувати світське навчання, що це відволікає від навчання релігійних предметів, що це взагалі таврували, що це ніби безбожництво. З іншого боку, царська адміністрація теж дивилася підозріло на те, чим займається Гаспринський і його послідовники. Наприклад, у Центральній Азії, в туркестанському генерал-губернаторстві послідовників метода Ісмаїла Гаспринського називали навіть новими сепаратистами, оскільки вони пропонували не просто русифікуватися, а Гаспринський, до речі, пропонував вивчати російську мову. Це був, на його думку, спосіб інтеграції з суспільством і отримання більш сучасних знань. Але вони одночасно зберігали і іслам, і зберігали традиційну культуру для цих регіонів, і це царській адміністрації не подобалося, що призводило і до цензури, і до переслідування джадідів. От ми на цьому слайді, зокрема, бачимо карикатуру 1908 року із журналу «Мала Насреддін», де Гаспринський лежить, а на ньому от сидять якраз директор такої русифікаційної школи і прихильник старого методу, мударіс, тобто один з керівників медресе, який є прихильником усуль і кадім, тобто старого метода навчання. Але чи насправді вони перемогли Гаспринського? Однозначно ні. Перша новометодна школа з'явилася в Бахчисараї на початку 1884 року. Це було спочатку буквально там десяток учнів, але після перших же іспитів, які були проведені публічно,
на яких були присутні відомі в місті люди, кількість учнів збільшилася в кілька разів, оскільки бахчисарайці побачили, що метод Гаспринського, він дійсно працює, що можна буквально протягом кількох тижнів вивчити грамоту, навчитися писати. Гаспринський не обмежувався лише організацією шкіл, він розумів, що потрібні підручники, потрібні методичні матеріали. Він випускає в тому ж 1884 році перший підручник нового методу Ходжа і Суб'ян. Це в перекладі означає слуга, вчитель дітей. Цей підручник, він був перевиданий до 2010 року 27 разів. І він став взірцем для підручників, які випускали інші просвітники мусульман. Дуже важливо було дати освіту дівчатам, жінкам. І Бахчисарай тут теж був одним з передових міст, де виникають школи для жінок, для дівчат. На початку 90-х років, в 1893 році, з допомогою своїх близьких і сестри, дружини, утворюється школа для дівчат у Бахчисараї. На 1895 рік новометодних шкіл в місті нараховували вже 7, а у Російській імперії понад 100. Попри весь спротив, поступово, от навіть саме духовництво, мусульманське служителі культу, мули, мами, які викладали в мектебах, в медресе, вони бачили користь від цього методу, запропонованого Гаспринським, і переходили на цей спосіб викладання. Більше того, не у всіх було, звісно, так в мусульманських регіонах, такі процеси йшли не тільки в Криму, і вони йшли із різним якби успіхом. От Гаспринський, наприклад, в Самарканді відкрив новометодну школу, але її не зареєстрували, і вона закрилася. І вже пізніше виникали новометодні школи, через кілька років інші люди їх засновували. А ось значною мірою через спротив консервативно налаштованого духовенства. А ось в Криму пропаганда ідей Гаспринського, пропаганда і просвітництва нового методу, вона призвела до того, що Таврійське магометанське духовне правління, яке опікувалося віруючими в Криму, воно ухвалило документ в 1909 році, який фактично легалізував новометодний спосіб викладання. І загалом перед Першою світовою війною в Криму, на Уралі, в Поволжі, в Центральній Азії, на Кавказі, в деяких інших регіонах вже є різні оцінки від 5 до 10 тисяч новометодних шкіл. Ну, можемо сказати, понад 5 тисяч новометодних шкіл. І Гаспринського вважали, абсолютно були всі для того підстави, якраз лідером джадидістів і навіть засновників руху джадідів. Куди доходила ця просвітницька діяльність Ісмаїл Бея? Вона не обмежувалася кордонами Російської імперії, хоча його на початку ХХ століття називали батьком нації російських мусульман. От є цікавий епізод, який показує, наскільки широко мислив Гаспринський, наскільки він хотів донести новий спосіб викладання, підняти можливість отримувати освіту, отримувати нові знання, ставати
свідомими мислячими, критично мислячими громадянами, які підготовані до сучасності, до конкуренції, до вимог тогочасного світу. В 1912 році Ісмаїл Гаспринський приїжджає в Бомбей, в Індію. Це тоді великий порт, центр легкої промисловості, велике місто, і там є чимало мусульман, це сучасний Мумбай. І він відкриває там новометодну школу. Його підручник для дітей перекладають на мову урду. І от це був, мабуть, такий найдальший освітній виїзд Ісмаїла Гаспринського. Загалом джадідізм мав в центрі своєї діяльності, в серцевині реформування освіти, але це був взагалі рух мусульманського модернізму. Тоді були постаті, подібні до Гаспринського в різних частинах мусульманського світу, в тому ж Єгипті Мухаммад Абдо, там, в Індії Ікбал, там, в Аль-Афгані, в інших місцях. Тобто була потреба до модернізації. От в ряду цих людей, які модернізували ісламське суспільство того часу, був Ісмаїл Бей, і він займає дуже вагоме місце, тому що окрім власне освітніх змін, його підхід передбачав і створення нових видань для мусульман і тюрків, покращення становища жінок, використання нових технологій і способів господарювання передових на той час, боротьбу з відсталістю. Це закликав він до прогресу, подолання забобонів, до раціонального підходу, до розвитку банківської навіть справи. Він, зокрема, переписувався з деякими середньоазійськими правителями, і він їм рекомендував там розвивати телеграф, пошту, відкривати банки. Тобто він працював як модернізатор суспільства, насамперед мусульманського і тюркського. І він діяв під гаслом «Іште єдність у справах, діях, думках». Це гасло було насамперед спрямовано на тюркську єдність, на ісламську єдність. Він навіть виробляв таке тюркське есперанто, мову, яка спиралася і на османську мову, і на кримсько-татарську мову, і ця мова, вона мала бути зрозуміла в різних частинах тюркського світу. Одним із головних інструментів, який підтримував ті модернізаційні починання Гаспринського, його заклики до змін і конкретні напрямки мав показувати, це була газета «Терджеман». Її було непросто відкривати в Російській імперії. Перші спроби відкрити друкований орган відносились до 1879 року, а дозвіл він отримав лише до 100-річчя анексії Криму. І у квітні 1883 року з'являється газета «Терджеман-перекладач», «Терджеман-переводчик», двомовна, тюркська і російськомовна газета. Вона спочатку виходила щотижня, потім з роками раз на кілька днів, потім навіть щоденно. І ця газета, вона зіграла дуже велику роль в історії і Криму, і тюрксько-ісламського світу. От на слайді ми бачимо слова Джафіра Сейдамета, одного з лідерів кримсько-татарської революції, органів самоврядування в 17-19 роках, і він в спогадах написав, що Терджеман
став переломним моментом в історії півострова. Але не лише півострова. От спочатку в нього було лише там кілька сот підписників, але що це були за підписники? В нього, наприклад, серед підписників був Емір Бухарський, хан Хіви, просвічені люди багатьох народів Уралу, Поволжя, Центральної Азії, Кавказу, пізніше Східного Китаю, Сіньцзяна, доходила газета до Єгипту, до Болгарії. Тобто вплив цієї газети він був дуже значний, а лінію Гаспринський вів якраз на об'єднання тюрків, на їх просвічення. І, до речі, ця газета впливала не лише на тюрків, а в тому числі, наприклад, на таджиків. І діяльність взагалі Гаспринського, вона отримувала позитивні відгуки, і він отримував навіть державні нагороди і від Еміра Бухарського, і від перських правителів, і від османських правителів. То його діяльність була дуже помітною. І, зокрема, завдяки газеті «Терджеман» сьогодні день першого випуску цієї газети відзначається як День кримсько-татарської преси. Гаспринський видавав за своє довге досить життя, він кілька газет і журналів, окрім от такого найбільш знакового видання, як «Терджеман», він довго вибивав дозвіл на видання жіночого друкованого органу ще з 70-х років, з 80-х років. Він прагнув, щоб з'явилося таке видання саме для жінок. Довго це не вдавалося, і лише під час Російської революції, коли впали ці цензурні заборони, з'явилася можливість більш вільно себе проявити, йому дозволили видавати журнал «Алеміні Сван». В перекладі це означає «жіночий світ». Його редакторкою цього журналу стала Шефіка Гаспринська, донька Ісмаїл Бея і його дружини за походженням казанської татарки Зухри Гаспринської, Зухри Акчуріної. Це був перший взагалі журнал для жінок, перше періодичне видання для жінок у мусульманському світі, де також пропагувався, зокрема, і новий метод. Видавав він журнал також «Ха-ха-ха» в 1906 році, газету для мусульманської фракції Державної думи «Мілет». Тут, правда, зображення не цієї газети «Мілет», це кримська газета «Мілет» вже 17-го року. І газета «Аль-Нахда» в 1908 році він випустив кілька номерів цієї газети у Каїрі. От такий масштаб його був видавничої діяльності. Всюди ці видання пропагували ідеї модернізації ісламського суспільства. До речі, газета «Аль-Нахда», вона не випадково з'явилася в Єгипті. Гаспринський багато працював на об'єднання заради прогресу мусульман. Він був головою першого всеросійського мусульманського з'їзду у 1905 році, був в керівних структурах Всеросійського об'єднання мусульман, яке виникло на цьому з'їзді, потім перетворилося в партію. А от в 1907-1908 роках він хотів провести вже Всесвітній мусульманський конгрес в Каїрі, пропагував цю ідею, вів підготовчу роботу. Ну, на жаль, саме цю ідею в такого Всесвітнього конгресу мусульман йому втілити не вдалося. У нас тема звучить «Гаспринський і послідовники».
Це про послідовників теж можна розповідати дуже довго. У нас час скорочується, але не можна не сказати хоча б про кілька прикладів людей, на яких вплинув Гаспринський. Його називали великим батьком представники цілої низки народів. Наприклад, Насібек Усубеков, який в 1919-1920 роках став головою уряду Азербайджанської Демократичної Республіки, він на початку ХХ століття, можна так сказати, стажувався в Терджимані, в Бахчисараї. Більше того, він познайомився з донькою Ісмаїл Бея, і вони створили родину з Шефікою Гаспринського. На жаль, він був Насібек Усубеков розстріляний більшовиками в 20-му році. Інший азербайджанський діяч, теж просвітник, теж письменник, Наріман Наріманов. Він пішов на співробітництво з більшовиками і навіть очолював Раднарком Азербайджанської Радянської Соціалістичної Республіки на початку 20-х років. Також на початку ХХ століття він вчився у Гаспринського. На Поволжі Садрі Максудін, наприклад, теж такий громадський діяч, культурний діяч. Він в 17-му році займався організацією мусульман Поволжя. В 18-му році він став главою Мілі Ідаре, уряду штату Ідель-Урал. Він казав, що для нього Гаспринський є великим вчителем. Його родичка, яка писала спогади, то вона казала, що зустріч з Гаспринським була однією з найважливіших, а можливо найважливішою в житті Садрі Максуді. Такий ліберальний діяч із Поволжя, із Татарстана. Муса Бігіїв, філософ, богослов, він в 1912 році переклав Коран з арабської на татарську мову, мову казанських татар, і тому його називають ще мусульманський Лютер. Він, коли дізнався, що Гаспринський у вересні 1914 року помер, він казав, що я готовий сам померти, щоб тільки ще кілька десятиліть Гаспринський працював і на благо взагалі тюрків і мусульман. Вплив відчувався Гаспринського і в Центральній Азії, і в Казахстані. Лідером джадідістського руху був такий просвітник в Узбекистані, в Центральній Азії, Махмуд Хаджа Бехбуді. Він був певний час муфтієм Самарканда, і він вважав вчителем своїм Гаспринського. Аліхан Абукейханов, так же як Міржакіп Дулатов, як і деякі інші представники руху Алаш, пізніше керівники Алашської автономії в Казахстані. Вони не їздили в Крим, але вони також читали Терджиман, також набирались там ідей, які стосувалися модернізації, і це на них впливало. Садриддін Айні, президент Таджикської академії наук, але головне, що це засновник такої сучасної таджикської літератури, вважав своїм вчителем також Ісмаїл Бея. Саїд Іслам Хаджа – це візир Хівінського ханства. Він відкрив мережу новометодних шкіл, консультувався із Гаспринським, про це сам кримський просвітник писав. І, звісно, це лише кілька таких персон, які показують масштаб впливу Гаспринського. Про Крим я взагалі мовчу. Да? Тут очевидно, що вплив Гаспринського на формування новітньої інтелігенції, нової інтелігенції в Криму, кримсько-татарської, перебільшити неможливо. Кілька прикладів. Осман Акчакракли, такий культурний діяч, науковець, він працював в Терджимані, і він
в 1921 році був творцем і директором, першим директором музею Ісмаїла Гаспринського в Бахчисараї. Асан Сабрі Айвазов, один з кращих письменників кримськотатарських, громадський діяч, керівник Курултаю в певний момент. Він стажувався у Терджемані, залишив теж спогади про Гаспринського. Джафер Сейдамет, якого ми вже сьогодні згадували, теж лідер органів національного самоврядування під час революції в Криму, кримськотатарського самоврядування. Він написав пізніше книжку вже в еміграції про Ісмаїл Бея. Наман Челебі Джехан дуже відгукувався з повагою про Ісмаїл Бея. Загалом, якщо трошки підсумувати, то можна згадати слова Мухаммед Хаджі Бехбуді, узбекського просвітника, який писав, що всіх вчителів і учнів новометодних шкіл, відкритих тисячами по Росії, редакторів і видавців колишніх і тих, що видаються нині газети, журналів, можна вважати учнями і безпосередніми послідовниками Ісмаїла Гаспринського. І цей висновок, він має під собою дуже серйозні підстави, оскільки джадідізм, а лідером джадідізму був Ісмаїл Гаспринським, він став фундаментом для формування сучасної національної інтелігенції, розвитку національної преси, театри, освітніх інституцій, а також і суспільно-політичних рухів у багатьох тюрко-мусульманських народів. Дякую за увагу, і якщо у вас є питання, то я готовий на них відповісти. Дуже дякуємо пану Андрію за цікавий матеріал, за цікаву лекцію. І, звичайно, у нас є запитання, і я думаю, що спершу ми, оскільки раніше в нас питання з'явилися в нашому чаті, то я озвучу запитання із чату, а потім будемо брати ті запитання, які піднімають руки учасники семінару. Отже, перше питання було одразу: вітаю. Яка квота була встановлена для мусульман в органах влади того часу? Це коли ви ще говорили про про депутатство. І питання, яке частково вже ви відповіли, але, можливо, будуть якісь доповнення. Чи були в Гаспринського робочі комунікації з Челебіджиханом? Йдеться про Номана Челебіджихана. Прошу дуже, а потім будемо наступні запитання. Я точно зараз цифру не скажу, але скажу, що несправедливою була виборча система. Бахчисарай був містом, де переважали абсолютно мусульмані, переважали кримськотатари, а їх представництво було непропорційним до їх чисельності. І от Гаспринському вдалося навіть без змін на рівні законодавства домогтися від Міністерства внутрішніх справ змін в порядку обрання, що призвело до збільшення кримських присутності кримських татар в органах самоврядування Бахчисарая. Про контакти Номана Челебі Джехана. Ну, звісно, що Номан Челебі Джехан зустрічався з тоді вже авторитетним Ісмаїлом Гаспринським, хоча молоде покоління, яке вже стояло значною мірою на його плечах, воно не все сприймало із ідей Гаспринського, тому що Гаспринський, він реформатор, еволюціоніст, а молодь, яка вже сформувалася в інших умовах, мала більше можливостей, хотіла, і Гаспринський діяв як лояліст здебільшого до центральної російської імперської влади. Він намагався реалізувати інтереси мусульман-тюрків, не вступає в конфлікти з адміністрацією царською. А нове покоління, до якого вже належав Номан Челебі Джехан, воно готове було йти далі.
спираючись на той ґрунт, який створив Гаспринський, його діяльність. І під час навчання в Стамбулі Наман Челебіджи-хан був на зустрічах з Ісмаїлом Гаспринським. Дуже важливий епізод, правда, вже після смерті стався Гаспринського з точки зору кримськотатарського національного руху. Наман Челебіджи-хан написав «Антенкенмен», такий вірш. Він його вислав в газету «Терджеман». Це, правда, було в 1916 році. Цю газету редагував ще син Ісмаїла Гаспринського Ріфат. І от на початку 1917 року, ще перед революцією, цей вірш було надруковано в газеті, заснованою Гаспринським. І чому ми про це згадуємо? Ну, всі кримські татари розуміють, а хто трошки далек від історії Криму, то нагадаю, що цей вірш став і сьогодні є гімном кримсько-татарського народу. Дуже дякую, пане Андрію. Пані Марія Маковецька, прошу ваше запитання. Так, я всіх вітаю. Я дуже дякую за сьогоднішню лекцію і дуже приємно повернутися до навчання в ініціативах кримської родини. Сьогоднішня лекція мене наштовхнула на якісь роздуми і на якісь питання в своїй голові. Я не можу дати відповіді через брак знань, тому хочу задати їх пану лектору. Отож, воно може бути дещо складне. Як ви вважаєте, чому імперія, яка достатньо жорстко придушувала національні рухи, яка була досить ісламофобською, вона дозволяла Гаспринському таку широку просвітницьку діяльність? Навіть не те, що дозволяла, як йому вдавалося ця просвітницька діяльність. Тому що він робив багато чого, що підбурювало і кримсько-татарський рух до розвитку, і в принципі, мусульманський світ рухало, і імперія взагалі не робила жодних санкцій, хоча мені здається, що багатьох представників і таких реформаторів нищили. Дякую дуже. Це таке цікаве питання. По-перше, Гаспринський був і, очевидно, і за своїми підходами реформатором, лібералом і еволюціоністом. І він намагався уникати зіткнень із Російською імперією. Він починав свою діяльність, нагадаю, як громадський діяч, наприклад, в 70-х роках. Це один з найтяжчих періодів для кримських татар. Якраз велика хвиля виїзду, де виїхало майже 200 тисяч кримських татар і нагаїв на початку 60-х років 19 століття, потім хвиля виїзду на початку 70-х років пов'язана із запровадженням загальної військової повинності. Кримських татар почали забирати в російську армію, де в християнської держави це викликало несприйняття у частини кримських татар. І от в цій ситуації він реалізовував обрав стратегію на спробу неконфліктно реалізувати інтереси кримських татар, мусульман і тюрків. Він виступав за запровадження російської мови в школи, але при тому в цих школах мали бути мусульманська релігія і була тюркська мова. Тобто він намагався поєднати інтереси тюрків-мусульман з інтересами імперії в максимально неконфліктний спосіб. Це було дуже непросто. От я згадував, скільки років він чекав, щоб йому дозволили видавати газету «Терджеман». Тобто він 4 роки добивався дозволу, щоб видати, його гальмували. Ми знаємо циркуляри, наприклад, на початку ХХ століття, коли
після чергових доносів на Гаспринського, там в керівництво Міністерства внутрішніх справ по всім губерніям розіслало циркуляр, що з'ясуйте, чим там займаються ці джадіди, які контакти там є в них, чи не пов'язані вони з Туреччиною, встановити за ними нагляд. За Гаспринським постійно наглядали. І русифікатори в царській адміністрації писали на нього доноси, казали, що він не то робить. Попри його зовнішню лояльність, вони бачили, які це зміни приносить в мусульманське суспільство, нову динаміку, модернізує це суспільство. І, відповідно, вже було насправді важче такі суспільства русифіковувати, важче їх експлуатувати було для імперської адміністрації. Але от він в таких, можна сказати, на м'яких лапах заходив туди, куди йому було потрібно. Є свідчення посла в Єгипті, який, в принципі, писав, що от, ну, ніби ідеї такі не дуже потрібні для Російської імперії, але от його поважають, і він така людина дуже інтелігентна, інтелектуальна. Вмів, попри всі труднощі, у Гаспринського було багато труднощів в житті, у його послідовників тим більше. І з боку адміністрації царської, і з боку консерваторів. От, наприклад, в Алушті Асан Сабрі Айвазов відкрив новометодну школу з сучасними цими підходами, з партами, де навчалися і дівчата, і хлопці. Йому почали погрожувати, потім йому просто прилетіло через шкло в будинок каміння, і школу довелося закрити, тому що виникла загроза для життя. Гаспринський використовував свої комунікаційні здібності, щоб просувати ідеї джадідізму. Це не завжди вдавалося. От, наприклад, Емір Бухарський, можна сказати, був майже в дружніх відносинах з Гаспринським. Не один раз вони зустрічалися. Гаспринський його переконував відкривати новометодні школи, відкривати заклади вищого типу. Але коли Емір повертався до себе, то його оточувало консервативне духовенство, і він нічого не наважувався реалізовувати із запропонованого. Ну, тим не менше, от результат був. Да? Перша школа новометодна в Бахчисараї 1884 рік, і кілька тисяч шкіл, понад 5 тисяч шкіл через 30 років. І великий Дякую. сув взагалі в розвитку тюркських і мусульманських народів. Ще раз дякую. Дякую за питання. Якщо немає інших питань від нашої аудиторії, то я дозволю собі користатися своїм правом і теж поставити запитання. І таке, це буде частково як і коментар, як питання. Бачите, виходить, що за Російської імперії, хоч як було тяжко, але усе ж таки Гаспринському вдавалося от м'яко просувати оці просвітницькі ідеї. А після коренізації, після вже наприкінці 20-х років, були розстріляні деякі з його послідовників, зокрема тих осіб, які були у вас на слайді, от тих діячів кримсько-татарського руху. Був цей знаменитий процес, організований в Сімферопольському театрі в 1928 році. І вони якраз були розстріляні і були звинувачені у поширенні пантюркізму Гаспринського. Тобто виходить, що навіть вже в іншу епоху оці звинувачення і уявлення про те, яку загрозу становить його ідеї насправді вже для Радянської імперії, не для Російської імперії, вони наздогнали його послідовників, які були страчені радянською владою. А як, і, мабуть, тоді виходить, що і доля інших його послідовників, з інших народів, які входили до складу Російської імперії, теж була трагічною, або майже трагічною завдяки тому, що вони поширювали ці ідеї, як ще до встановлення радянської влади.
Ну, насправді так і є. Переслідування послідовників Гаспринського почалися наприкінці 20-х років. От в Криму, наприклад, музей Гаспринського функціонував в Бахчисараї до 32-го року, потім його закрили, цей музей. Згадки про Гаспринського прибиралися, появився оцей жупел, який до місця і не до місця використовувався в пропаганді пантюркізму, панісламізму. От як український буржуазний націоналізм в Україні, да, то в регіонах, де проживали тюркські народи, про пантюркізм, панісламізм заговорили, і особливо в 30-х роках постраждали прихильники ідеї Гаспринського, навіть ті, що пішли на співробітництво з більшовицькою владою, навіть були там в органах більшовицької влади. Ну, здебільшого вони 30-ті роки не пережили, особливо 37-38 роки, коли просто викошував комуністичний режим з центром в Москві оцю стару інтелігенцію, вихованою не на комуністичних ідеях, як потенційну загрозу для комуністичного ладу, для комуністичної імперії. І на десятиліття спадщина Гаспринського, вона опинилася під забороною фактично в Криму і в Радянському Союзі, і вона почала повертатися туди, де вона народилася, де вона розвивалася досить пізно, вже кінець 80-х, 90-х роках. А зараз от в деяких країнах навіть організовують музеї джадідізму. В Центральній Азії є досить високий інтерес до цього такого ісламського модернізму, до реформаторського цього руху. І тут ще є що досліджувати, і що може показати історію Криму ще глибше, ще цікавіше через зв'язки Гаспринського, через його вплив на ці народи, на ці країни, на в ісламській якби частині світу. Ну, Добре, так. можна згадати, наприклад, що джадіди допомагали Аманулі хану в Афганістані у 20-х роках проводити реформи. Да? Тобто це, якщо от Бехбудія цитував, да, що всі джадіди, вони тою або іншою мірою є учнями Гаспринському, бо він дав могутній поштовх цьому руху, організував його, пропагував, і от впливи доходили до різних країн, в тому числі, от, наприклад, в 20-х роках до Афганістану. Дуже дякую. Дуже дякую, пане Андрію. Наш час нашого семінару добігає кінця. Дякую усім учасникам. Я вам можу наостанок лише порадити, по-перше, прочитати прекрасний роман про Ісмаїла Гаспринського і про його взаємини з молодшим поколінням, перекладений Володимиром Даниленком. Це роман «Запрошення на бенкет диявола». І також книжку історикині з Дніпра Світлани Каюк, яка написала книжку про інтелектуальну провокацію Ісмаїла Гаспринського. Написала вона її і видала минулого року, 2025-го. Це така рефлексія історика на літературні твори, бо Ісмаїл Гаспринський був ще й дуже цікавим письменником, просто сьогоднішня наша тема була, акценти основні були про інші речі, але також ви можете прочитати і ці книжки. Будь ласка, їх знайдіть, кому цікаво, прочитайте і відкриєте для себе ще додаткові світи, пов'язані з Ісмаїлом Гаспринським. Я хочу подякувати пану Андрію за дуже цікаву лекцію, подякувати усім учасникам, які зареєструвалися, які приєдналися, подякувати нашим Збройним силам за те, що ми можемо жити вдома в Україні і працювати тут, і вивчати щось, і поширювати знання.
І прошу вас приєднуватися у п'ятницю, 28 серпня, о 6 годині вечора за Києвом, на наступний семінар, де буде йтися про кримськотатарську мову, про історію і сучасні тенденції. Дуже дякую всім, на все добре, до зустрічей у п'ятницю. І стежте за нашими соцмережами.